Нині колоритне дійство української народної культури й творчості скромніше і не занадто велелюдне, з присмаком біди. Терактів не боїмося. Заходи безпеки безпрецедентні, запевняють організатори. Цілодобово чергує міліція. Перевіряють автотранспорт, територію сканують камери відеоспостереження. З усіма службами у нас є взаємодія і ми співпрацюємо. Перше у Сорочинці завітають делегації з Японії, Лівії, Малайзії, В'єтнаму, Шрі-Ланки. Приїде й посол Великої Британії в Україні. Киянин Петро Онопрієнко на торжищі вперше. Зізнається, за красу і атмосферу пробачає навіть дещо завищені ціни. Є що купити, є що з'їсти, є що випити. Ну що ще людині треба? Серед смачних заходів – презентація національних кухонь, до берегині традицій Зопішні – черга. Пригощає вергунами. Рецепт стародавній. Виготовленими зі пшенички, вирощені на щедрій полтавській ниві, з додаванням кислячку, яєчок, цукру, ну і, звісно, душі, любові, гостинності полтавської. Традиційні на ярмарку майстер-класи. Серед умільців Олександра Пренко з Кіровограда. Сьомий рік пропонує вироби унікальної технології. Це килимові техніці вироблені, от такі гарні ляльки. Від самої маленької, якщо ви тут побачите, маленька грівенька або маленька лялечка. І до великих, і навіть немає обмежень для розміру таких робіт. Нічним дискотекам та феєрверкам на Сорочинському ярмарку табу. Натомість щодня співатимуть естрадні зірки – 155 творчих колективів з 18 областей, зокрема й митці з Донеччини та Луганщини. Чекає шанувальників і фольклорний фестиваль народних музик, гармоністів, бандуристів. Додадуть настрою гостям обрядові дійства «Українське весілля» та «Ярмаркові вечорниці». Конкурс «Дівоча коса. Чарівність і краса». Катерина.